Значить, отут була бічна панелька у мене, значить, в кого от конфігурація екрана, якщо така, як у мене зараз, да, що тільки панель main присутня з інструментами, то слідкуйте за моїми руками, як кажуть, Toolbars. І тут є така панелька Analyze. От її бажано теж собі на екран висвітити. Ну, вона так досить часто використовується, ну, по крайній мірі, я використовую часто, коли працюю. Вибачте, а ви записуєте зараз? Да, відео я включив зараз, уже записую. Дякую. Так. Значить, панелька Analyze. Ну, чим вона хороша? Що тут різні інструменти для діагностики, для того, щоб виміряти відстань, наприклад, виміряти довжину, виміряти координати точки. От, дуже корисні інструменти. Користуватись ними дуже просто і, в принципі, інтуїтивно. От за що мені подобається взагалі Rhinoceros, в ньому досить інтуїтивний інтерфейс. Якщо взяти ту ж Катію, да, Катія, то це приклад, мабуть, такого досить непростого інтерфейсу. Там, де якщо ви самі її відкрили і не маєте ніякої ні документації, ні відео ніяких, то дуже мало ймовірно, що ви розберетеся, ну, хоча би кубік в ній намалювати. Ну, хоча хто працював в SolidWorks, то можливо, в принципі, все-таки розберетесь. Ну, але досить складно там все ж таки інтерфейс влаштований і не інтуїтивно, скажімо так. В Ріно я вважаю, що все досить просто, і тим більше, як я вам казав, якщо ви вибираєте якусь команду, от, наприклад, заміряти відстань між точками, і от вона в командній строчці активувалася, і в цей час натиснути F1 клавішу на клавіатурі. І ви, ну, якщо у вас є підключення до інтернету, тому що після п'ятої версії, там, здається, чи шостої, чи сьомої, то цей help, він винесений, ну, якби не вшитий в програму, а винесений на хмару, так скажемо. Він на сервері Rhinoceros, на цьому docs.macneil.com. І його можна там десь на сайті офіційному скачати і записати собі на комп'ютер. Але по замовченню от йде посилання на інтернет, тому, ну, бажано бути підключеним до інтернету. Так от, контекстно у вас одразу, коли ви натиснули F1, контекстно одразу вам дається посилання на той розділ Help, ну, мануала, де, ну, міститься та команда, яка у вас зараз активована. І розписано, як користуватися. Ну, тільки англійську мову треба хоч трошки володіти, щоб прочитати, що написано. Але по більшості команд, якщо це команди, наприклад, побудови, да, от той самий сплайн, я обрав команду побудова сплайну. Знову F1 натискаю. То тут є навіть от така, ну, таке відео, де якщо запустити, то вам покроково показується, що як ця команда працює. Тобто, що ви вибрали команду і далі мишкою клікаєте на полі конструктивної вашого, ну, вікна конструктивного робочого простору і от ставите контрольні точки для намалювання сплайну. Ну і по всіх командах, які призначені для побудови якоїсь геометрії або для редагування геометрії, окрім текстового описання команд, є ще ось таке відео, що я вважаю дуже дуже зручно, і я не бачив більш поки що в інших програмах. Ну, я, правда, туди і в Help не лазив, чесно зізнаюсь. Але, ну, от, здається, по Катії щось я дивився, по-моєму, там, ну, треба там картинки, текста, от так, щоб ще й відео, як виконується команда. Ну, це прикольно зробили, коротше. Так, так от, діагностика, да, можемо поміряти довжину цього сплайну. Просто вибравши команду, вибравши сплайн і правою кнопкою підтвердили або Enter на клавіатурі. І ось length довжина 132 мм і там 117 тисячних.
Так от, тут серед всіх інших цих команд є ось така команда Curvature Graph On або Off. Ну, Off виключити, On включити, вимкнути. Вибираю команду, вибираю Spline. Ну, чесно скажу, в процесі роботи навряд чи... Ні, ну, можливо, іноді все-таки користуюсь, але дуже-дуже рідко насправді. Цією командою, але вам чисто для ознайомлення, щоб ви уявляли собі, що це таке. І ось у мене графік такий побудувався з білим кольором. Це ну, діаграма кривизни окремих ділянок. Ну, от напроти кожної ділянки, да, якщо побудувати перпендикуляр до якоїсь точки, то тут буде, ну, якби. Оця діаграма показувати величину радіуса кривизни в цій точці цієї кривої. І от бачимо, що в даному випадку у мене тут радіус кривизни в одній із точок змінюється таким, ну, стрибком, тобто таке гострий зуб утворюється. Ну, як я казав, для аеродинаміки це недобре. Потік тут може завихритися, може. Дивлячись, який режим обтікання буде, може виникнути вихор, і це небажано буде додатковий опір. Ну, це з практичної точки зору. А так, в принципі, ну, так на око, да, дивишся, ніби досить плавна крива, все класно. Якщо проаналізувати, то в неї от різко змінюється кривизна в цій точці. І я підозрюю, що це у нас крива, значить, мабуть, другого порядку. А може і третього. Ну, як перевірити, можливо, тут є десь і діагностика. Ну, можна просто включити команду Rebuild. Я теж про неї на минулому занятті розповідав. Команда перебудувати криву. Вона знаходиться ось в цій вкладці. Ось така людина з кувалдою стукає по кривій. Або ще вона, мабуть, десь ось тут. Curve Tools. Теж є вона, да. Або, ну, я взагалі звик її вводити з клавіатури. Розкладка англійська. І починаю набирати реб. І от воно Rebuild мені підказує, одразу підсовує. Rebuild. Ну, тут різні варіанти є цієї команди. Ми вибираємо ту зараз, яка просто без нічого, без додаткових якихось подальших коментарів, скажімо так. Обираємо криву, натиснемо Enter, і у нас ось тут в дужках, третій, все-таки третій ступінь кривої. Ну, от якщо я задам четвертий ступінь, то, мабуть, буде вже там більш плавно. Ну, точок тільки 9 точок. Бачимо, що показується нова крива чорним кольором, та, яка була у нас жовтим, і між ними є ось такі відхилення, тому що, ну, 9 точок. По 9 точкам воно будує, перебудовує, ну, скажімо так, не дуже точно. Да, і ось тут бажано. Я на минулому занятті показував цю команду Rebuild, чи ні, я от не пам'ятаю. Хто пам'ятає, про що я розповідав? Ну, давайте так, давайте. Мабуть, ні. Ні, да, давайте я, якщо і розказував, то повторю. Якщо ні, то це буде якраз для вас. Ну, корисно. Дуже часто користуюсь цією командою Rebuild. Буває досить часто потрібно її використовувати. Чому? Трохи згодом. Але команда така досить часто користуюсь є, як я кажу. Значить, що тут є в нол... По-перше, що вона робить? Ця команда, вона дозволяє перебудувати, ну, наприклад, якщо я ось візьму просто пряму лінію, да, намалюю, у мене пряма лінія – це крива зі ступенем одиниця, тобто рівняння Y дорівнює KX з математики, да, з алгебри. Я, наприклад, можу цю криву, ой, цю лінію, пряму лінію, перетворити за допомогою команди Rebuild, от якщо вибрати клацнути правою кнопкою миші на командній строчці, то тут ми побачимо останні команди, які я використовував. Набір останніх команд. Їх там, здається, чи 15, чи 20 штук буде тих, які, ну, останні використовувались.
Тобто, якщо якась там 30 команд назад я щось використовував, то її тут не буде. Доведеться шукати в панель, ну, в панелях інструментів або в меню контекстному. Ну, а так от дуже зручно, якщо якась команда часто повторюється, то не шукати її серед цих інструментів, а ось тут. До речі, в Solid теж така штука є, тільки вона просто по контекстному меню на робочому просторі, здається, правою кнопкою, коли натискаєте, вискакує контекстне меню, і там є останні команди, які використовують. Ну, там вкладка «Останні команди», на неї треба підійти, вона розгорнеться, там клацнути, здається, вона розгорнеться, і там буде теж декілька останніх команд, які ви використовували, теж досить зручно. Така ну, якби допомога конструктору хороша. Так от, я вибираю команду Rebuild ось тут. І вибираю цей відрізок прямолінійний. Тисну Enter, і у мене з'являється ця команда. І я можу, от у мене одразу, значить, що тут в цій панелі команди цієї. Перше, це кількість точок. Кількість контрольних точок. Ну, кривою. Я буду називати кривою. І лінійні відрізки, і криволінійні відрізки. Ну, просто загальною назвою. Тобто лінії. А, ну можна лінія казати. Ну, просто тут в англомовній версії це curve, да, крива, і так зручні, якось підсвідомо перекладається в цьому, в думках. Коротше, кількість точок лінії, да, і далі ступінь цієї лінії, ну або кривої, да? Ступінь. Якщо одиниця, ясно, що це пряма лінія. Якщо більше, то це вже якийсь сплайн. І от можна пряму лінію, да? Зараз у мене пряма лінія. Пряма лінія, як правило, завжди має дві точки, да? Відрізок прямої лінії. Але якщо це полілайн, да? Полілінія, яка складається з окремих відрізків, то тут може бути ступінь одиничка, а точок може бути довільна кількість. Тоді наша лінія буде складатись з окремих відрізків. І це теж іноді зручно використовувати. Ну, давайте з цього і почнемо. От, наприклад, перебудувати цю лінію, яка з двох точок складається, на лінію, яка складається з, наприклад, п'яти точок. Далі. Delete input – це видалити ту лінію, яку я перебудовую. Якщо стоїть галочка, то я перебудовую лінію, а та, яка була першоджерелом, вона видаляється автоматично. Якщо галочки нема, у мене два відрізка тут виходить. Якщо я підвожу курсор миші, намагаюся брати, тут у мене контекстне меню виникає, мені пропонує, ну, команда каже, програма каже, тут є два об'єкти. Який саме об'єкт ти хочеш обрати? Той чи інший, або ніякий. Теж дуже зручна штука. В Catia, теж я так іноді буду своїм досвідом ділитись, в Catia цієї ж такої штуки немає. Там є оця функція, якби вибрати щось із того, куди ви клацаєте мишею. Але вона реалізована, ну, через одне місце, перепрошую, і там дуже незручно користуватись. Тобто не у вигляді такого контекстного меню, а десь його треба окремо там викликати, і воно, коротше, в ньому розбиратися, що ж ви все-таки хочете вибрати. Коротше, ну, мені здалося дуже незручно. Тут же ж, ну, воно як інтуїтивно все використовується. Тобто клацнули і. Ну, єдине, що ви не знаєте, яка. От чого тут не вистачає, ще в дужках, можливо, кількість точок, якби це була там лінія, полілінія, да, то щоб була вказівка. Бо ми одну зробили полілінією, другу залишили просто лінією. А воно тут не підказує, яку саме з них вибрати. Ну, тому доводиться, от я першу ліпшу вибрав. Виявилась та сама, ну, полілінія, яку ми створили. Тобто бачимо раз, два, три, чотири, п'ять точок. І тепер, якщо я візьму за якусь із цих. А, broke history, у мене історія включена, да, це з минулого заняття. Історію я галочку приберу, не треба мені вже історію тут писати. Нема галочки. Так.
Якщо я виберу якусь із цих контрольних точок на цій лінії, полілінії, да, потягну, то бачимо, що воно тягнеться і утворюється. Окей, не треба мені історія. Тягнеться, і тепер ця полілінія, вона вже не вирівняна по одній лінії, да, тобто не є похідною від цієї лінії, а вже якась нова, і вона, ну, її можна деформувати як вам завгодно. Ну, але я, як правило, користуюсь не для того, щоб потім деформувати, хоча і це теж також буває треба. А я користуюся для того, щоб, наприклад, розбити цю лінію, да, воно пропонує, чи контрольні точки я хочу вибрати, чи саму криву. Ну, криву. Значить, ще раз, якщо rebuild, то якщо я хочу розбити цей відрізок на рівномірну кількість відрізків. Тобто мені треба десь рівномірно точки поставити, і от я розбиваю на 5 або на 6 точок. Ну, буває така потреба, і тоді користуюся уже цими точками на цій лінії. Ну, це таке, це поки що для вас якби не про що, тому що все треба дивитись на практиці з прив'язкою до задач. Це для загального ознайомлення, мабуть, я трохи захопився. Коротше, суть в тому, що я можу змінити ступінь, наприклад, трієчку задати, да, і контрольних точок, ну давайте поки що поменше, 4. І вже це буде не лінія, ну я поставлю одразу delete input, видалити ту лінію, з якої я це роблю, окей. І у мене тепер це не пряма лінія, а це сплайн, який можна редагувати, також тягаючи за ці контрольні точки. Що ці контрольні точки зараз в даному випадку роблять? Вони задають, якщо з'єднати крайні контрольні точки такими відрізками ліній, то ці лінії вони будуть дотичними до кінців цього сплайна. От, ну і далі там, чесно кажучи, вже я забувся, давно колись криві другого порядку будував. Коротше, як посередині цей відрізок, як він визначає траєкторію цього відрізка, я вам зараз теорію не розповім, тому що забув уже давно. Ну, в принципі, з практичної точки зору воно вам тут і не дуже треба. От. Тут більше всього це використовується, оці крайні точки, для задання дотичності, хоча дотичність відрізка також можна потім редагувати іншими командами, регулювати. А ще, ну, саму кривизну цього сплайна регулюємо цими контрольними точками. Наприклад, якщо ми обводимо, у нас якщо вставлена картинка на задній фон, і ми хочемо повторити кривизну там шпангоута, наприклад, літака, то контрольними точками ми регулюємо кривизну цього сплайна для того, щоб відтворити максимально наближено до малюнку. Ну, це ми будемо ще робити попереду. Так. Попереду така робота буде, задача в нас. І ще про rebuild, решту, що тут корисного є. Значить, раніше тут в старих версіях, мабуть, цим і обмежувалось, що delete input, і ще був прошар, тобто, ну, інформація про шар, на якому ви будуєте. Тобто create new object on current layer, створити новий об'єкт на поточному шарі. Ну, в чому суть? Якщо у вас крива, ну там вихідна крива, яку ви перебудовуєте, лежить на шарі номер 1, а ви зараз працюєте на шарі номер 2, да? Поточний шар у вас має номер 2. То ви, поставивши оцю галочку, у вас нова крива буде створена на шарі номер 2. Якщо галочка не стоїть, не обраний цей пункт, то буде відповідно там, ну, там, де і була крива, шар номер 1 залишиться. От така от особливість. І ось це дуже класна штука з'явилась, здається, чи з 6-ї, чи з 7-ї версії Ріна. Зберігати дотичність кінців сплайна. Тобто, якщо у нас сплайн, ну, в принципі, ось це, до речі, так, це нам не треба, до речі, видно, да. Якщо я знімаю галочку,
То бачите, да, контрольні точки розташовані нового сплайну таким чином, що якщо їх з'єднати відрізком, то в попередньої кривої цей відрізок під іншим кутом підходить. Тобто дотичність кінцевого відрізку йшла у вихідної кривої в іншому напрямку. Якщо у нас тут є якесь продовження, да, якась інша крива, то вони перестануть бути дотичними одна до іншої. Якщо ми обираємо, ставимо цю галочку, бачите, у нас вирівнявся цей напрямок дотичності і тут на кінцях вирівнялися з напрямком базової кривої, та яка жовтенька у нас була базова. І відповідно, якщо є продовження тут якісь, то після перебудови новий сплайн він буде залишатись на кінцях дотичним до тих відрізків, які там далі з ним стикуються. Це дуже корисна штука. Раніше цього не було, і доводилось це коригувати контрольними точками, оцими, ну, вибудовуючи дотичність до попереднього відрізка. Або, мабуть, тільки так. Не або, бо інші варіанти вони будують, можуть з'єднати, тобто побудувати нову криву доводилось. Ну, це таке, зараз це теж вам не треба. Тут саме головне, що, ну, значить, про ось це я хотів розповісти, що є така можливість зберігати дотичність. І, в принципі, можна перебудувати, тобто зробити ступінь кривизни 2, наприклад. Так. Ну, така досить корисна штука. Чому корисна? Тому що буває, наприклад, якщо у мене є якась побудована складна поверхня, я можу взяти з цієї поверхні, мені буває потрібно взяти з цієї поверхні якийсь її переріз для того, щоб її, наприклад, побудувати якось. Ну, більш точно, да, наприклад, мені треба її трошки деформувати, змінити її форму. І я хочу задати додатковий переріз і нову поверхню побудувати з урахуванням нового перерізу, ну, нової форми перерізу. І я витягую криву із поверхні, і та крива, вона буде виглядати. Давайте я вам покажу як. Команда Rebuild. Як правило, там може бути. Ось щось от таке. І працювати з цим, редагувати це, ну, бачите, да? Редагувати таку криву, ну, буває іноді потрібно, да? І такі задачі бувають, але в загальному випадку це кошмар, це робити, ну, нереально. І тому, щоб от із от такого отримати ось таке, ну, таке не вийде, вона буде не точно повторювати, ну, але хоча би, наприклад, яких-небудь 11 точок, да, відхилення 2 мм складатиме. Якщо я задам там, наприклад, 51 точку, ага, ще гірше, 3 мм. Ну, коротше, тут треба вгадувати, які параметри задати, щоб воно максимально у вас, ну, не відхилялося від тієї. Ну, я так просто заради прикладу, що ось така крива, вона буде. Ну, до речі, тут відхилення давала ось ця штука, тому ще, ну, не факт, що там не 2 мм, а просто ми згладили оцю штуку. Так от, з цим тепер працювати, погодьтесь, значно простіше і зручніше. Тому команда Rebuild, вона, ну, на практиці досить часто використовується. Так, тільки що я зробив маніпуляцію мишкою, тут про яку, можливо, вам не розповідав ще, от undo і redo, тобто відмінити команду, повторити команду, а може і розповідав, ну, про всяк випадок повторю. Тобто можна відмінити команду скільки завгодно разів, да, от я відкат зробив до того, що до перебудови кривої. І правою кнопкою миші, якщо на тій самій кнопочці, ну, тут вискакує підказка, правою кнопкою redo, тобто повторити. І от я перебудував криву і її далі потягав за контрольні точки. Тобто назад, вперед, теж дуже зручно. Ну, це в багатьох програмах
така функція закладена, тут нічого особливого, просто ну, в Ріно, щоб ви знали, де воно знаходиться. Так. Про сплайни. Ну, мабуть, поки що достатньо. Далі все на практиці будемо вже засвоювати, дивитися. Єдине, що, ну, я сподіваюся, що ви дивились ті відео коротенькі, які я вам скидував по основних командах побудови геометрії, скажімо так, геометрії дротової, чи як її назвати, ну, wireframe, тобто побудова елементарних там ліній, кривих і так далі. Ну, коротко, давайте, якщо хтось не дивився, я ще короткий обзор в своєму відео вам в уроці зроблю. Перша точка, ну, просто точка. Вибрали команду, поставили точку, команда завершилась. Хочете багато точок, multiple points, вибираєте команду і ставите точки, поки не натиснете або Enter, або праву кнопку миші. Точки, ну, буває дуже рідко, коли треба, можливо, десь, якщо треба буде на практиці, я вам потім покажу. Ну, а, до речі, коли з Rhinoceros'а в PanSim треба точки отримати, координати їх, то можна вручну їх поставити, але їх також можна, якби, витягнути зі сплайна або там з чого нам треба. Ну, це таке. Коротше, точки. Полілінія. Полілінія. Будуємо, обираємо команду полілінія, клацаємо, ставимо дві точки, лінійний відрізок. Да, у нас іншу точку, два лінійних відрізка. Між собою вони з'єднані. Третю точку. Да. Якщо це все вибрати, це буде як один об'єкт. Можна взірвати з цією командою explode. Будуть окремі об'єкти. Як бачимо, трансформації, елементарні трансформації в Rhinoceros можна виконувати, не вибираючи команду, в тому плані, що от рухати об'єкти, да, можна просто взявши мишкою об'єкт і потягнувши його в якийсь бік. Ще тут є така штука, називається Gumball. Така досить корисна штука, але давайте про нього я трохи згодом. Просто покажу. Якщо я обираю якийсь об'єкт, з'являється ось такий, якби, інтерактивний інструмент, який собою представляє, ну, таку можливість редагувати або трансформувати, ну, мабуть, не редагувати, трансформувати об'єкт, який обраний. То можна переміщувати в заданому напрямку, в будь-якому. Можна обертати в площині, яку задають оці дуги. Можна, взявши за цю... Так, а що воно? А, ну, мабуть... Так. Взявши, потягнувши... Да, я не за те схопився. Потягнувши за в одному з напрямків, ми масштабуємо, якби, ну, зжимаємо, розтягуємо цю лінію, по площині рухаємо обраній. От. Ну і все це можна робити, якщо клацнувши на стрілочку, да, я просто таскав, якщо я клацну на стрілочку і почекаю, то я можу 10 мм задати, воно переміститься сюди. То можете користуватись. Я для себе, якби, поки що переваг не знайшов, ну, не звик я ним користуватися, я вручну все роблю, якщо мені треба щось трансформувати, щось десь перемістити, то я просто беру і або використовую команди для редагування, або вручну. Так, хто там до нас? В ранковий час. Так, далі. Ну, я виключу у себе цей гамбол, але вам, ну, якби показав, що ви можете їм користуватися. Така, може для когось і зручна буде штука. Тобто, що легко можна, ну, елементарні команди по трансформації об'єкта, ну, і масштабування так само. Тут можна вздовж певної вісі задати коефіцієнт 1 і 2, наприклад. І ось на 1 і 2 помножилась довжина по цьому напрямку. Так, ну, в себе я його вимкну. Полілінія, да? Ще, що тут є в полілінії, можна задавати лінійні відрізки, і можна
по контекстному меню переключитись, ось мод, да, режим line, переключити на дугу. Буде дуга дотична до кінця попереднього відрізку. Тобто ставимо одну дугу, наступна дуга буде дотичною до попередньої дуги. Ну, можна таку от вимальовувати якусь геометрію. Переключаємось знову на лінію і отак таку якусь кочергу намалювали. Так. Ну, полілінія. Я, як правило, якщо мені потрібно намалювати пряму лінію, я використовую полілінію, просто закінчую команду після першої, ну, після двох точок контрольних. Хоча тут є окремо, якщо ви вивалити цю менюшку, то тут є окремо, ну, тут набір цілий команд, які допомагає будувати різного виду лінії. І от сама перша single line, просто дві точки ввели, і команда автоматично закінчується. Але, о, тривога. Ви там в безпечних місцях, чи вам треба кудись в укриття? Якщо треба в укриття, то, будь ласка, проходьте в укриття. І, ну, я продовжу відео записувати, а ви дивіться там на свій розсуд, як ви дорослі люди, тому це я вас попередив, почалась повітряна тривога. Так, ну, я продовжую свої міркування з приводу Райноцераса. Значить, що тут є ще корисного? Лінія від центральної точки. Тобто ставимо центральну точку і задаємо напрямок. І в обох напрямках від цієї центральної точки ми таки будуємо відрізок. Іноді буває корисно, ну, хоча я якось забуваю про цю команду часто. Лінія перпендикулярна до поверхні. Давайте потім, коли будемо поверхні вже будувати, тоді лінія перпендикулярна до конструктивної площини. Оце буває досить корисно, тому що якщо я переключаюся, ось я переключився на вид перспектива, да, я якби світ спостерігаю в трьохмірці зараз, такий у мене він об'ємний, да. Ну, конструктивна зона ця у мене, вона об'ємна, да, просторова, але будую я, по суті, там, де у мене ось сітка показує конструктивну площину. Тобто це, по суті, вид зверху. І для того, щоб щось, ну, коли я щось малюю, то воно все у мене лежить в площині оцій конструктивній. Виглядає ніби як в просторі цей сплайн, але якщо покрутити, да, то бачимо, що він лежить в площині. І те ж саме з лініями. Якщо я малюю лінію, то вона буде у мене в конструктивній площині лежати. І якщо я хочу побудувати, досить часто буває, що треба і вертикальну лінію, то зручно ось ця лінія вертикальна до конструктивної площини. Тобто, якщо лівою кнопкою мишки я ставлю десь точку, і вгору або вниз бачимо вертикальна лінія. Лівою кнопкою... Ні, правою, то лівою, да, я вибрав кнопкою, так, да. Правою кнопкою мишки від середньої точки в обидва боки теж лінія. Ну, решта тут багато цікавого. Подивитесь, поклацаєте самі. Тут, наприклад, відрізок і якби від, скажімо так, від базових точок по чотирьом точкам, да, можна побудувати відрізок, ну, от як на картинці, да, є контрольні дві точки, і відступ від одної точки, відступ від другої точки. Ну, наприклад, давайте так. Я побудую ну, два якихось відрізочка. І одну точку. Так, ну і, наприклад, ну, трохи невдалий приклад. Мабуть, все-таки вони повинні на одній лінії бути. Давайте так зробимо. Так, і тепер цю я перенесу вгору. Я так зроблю. Так. Далі. Так. Ну, тобто, трошки, да, сам трохи запутався. Тобто спочатку ставимо першу точку, да, початок, або він буде як кінець для відрізка. І потім друга точка, де вона буде відступати від базової. Тобто все-таки другий відрізок нам не дуже треба.
для цього. І сам відрізок тепер. Ну, така, ну, не знаю, як я нею не користуюсь, тому так і трошки загальмував. Ну і далі оці от штуки корисні. Тут можна перпендикуляр до двох кривих, ну, коротше, перпендикулярно паралельно, дотично, не паралельно, паралельно доти, перпендикулярно дотично, перепрошую, заговорився, обмовився. Дотично до кривої, дотично до двох кривих. Я, як правило, все це дублюється ось тут в меню Curve, Line. Я якось звик звідси вибирати, де воно словами написано, що мені треба побудувати. Ну, але в принципі воно ось тут є в цьому меню. Ну, по лініях, в принципі, поки що все. Давайте, тут багато, я ж кажу, всього є, але по мірі використання будемо розбиратись. Сплайни теж, от два базових таких самих часто використовуваних варіанти. Ну і навіть серед цих двох, оцім я рідко користуюсь, коли я ставлю контрольні точки, а сплайн якось сам загинається, да, там дотично до цих контрольних точок. А я користуюсь частіше от другим варіантом, де сплайн проходить через ці, ну, точки, вони як їх теж контрольні назвати, мабуть, важко. Вони не контрольні, ну, як вони там називаються, не знаю. Ну, коротше, через вузли, певні вузли, вузлові точки. Це зручніше, ну, тому що бачиш, куди цей сплайн буде спрямований. Так, ну і решта тут теж багато корисного, але менш просто воно рідше використовується. Ну, хіба що от Helix, ну це теж екзотика, ми потім пізніше практично вже з ними попрацюємо. Спіраль і якби вертикальна, горизонтальна спіраль. Ну, горизонтальна спіраль, ясно, просто спіраль, да. А, флет. Ага. Флет правою кнопкою, да. Горизонтальна спіраль. Ну, а вертикальна спіраль для побудови пружин, наприклад. Ну, теж це потім пізніше. Що там ще є? Гіпербола, парабола, коніка. Ну, коротше, різні варіанти. Ну, поки що нам достатньо на початку буде сплайна от такого загального виду. Кола, як будуються кола, теж куча варіантів. Ну, самі ходові, від центру задаємо радіус, коло побудовано, да, або ставимо точку і тут з клавіатури в командній строчці вводимо, наприклад, 20. До речі, зараз стоїть, ну, керуючий параметр, це діаметр. Тобто, коли я задаю 20, ну, або 200, це буде діаметр мого кола. Можна поміняти, ось вибравши, клацнувши мишкою на радіус. Тепер у мене, якщо я введу значення 200, це буде радіус, значення радіуса. Ну, натиснувши Enter, у мене коло радіусом 200 мм. Ну, по суті, задається коло діаметром, да, по двом точкам. Наприклад, якщо є у нас дві паралельні якісь відрізки, то буває зручно між ними поставити одну точку і перпендикулярна прив'язка, якщо включена, другу точку. І виходить коло дотичне до цих двох відрізків. Тобто коло по двох точках. Коло по трьох точках. Якщо у нас є якесь намальоване коло, наприклад, у нас картинка на задньому фоні підкладена, ми її обводимо. Дуже зручно, ну от я створю новий шар, зроблю, щоб іншого кольору було. Дуже зручно, якщо треба, уявімо собі, що чорне коло це растрове зображення. Я ставлю точки, центр, прив'язку до центра приберу. Ставлю точки близько ну, до поверхні цього кола, да? І от у мене друге коло червоне повторює по обводах своїх повторює чорне коло.
просто обводити растрові зображення колом по трьом точкам, дуже зручно. Також тут варіанти є дотично до двох кривих і заданий радіус, дотично до трьох кривих, ну, теж до трьох кривих. От є три лінії, можуть бути, до речі, це можуть бути лінії, можуть бути криві. Ну, я для того, щоб, напевно, ну, не було ніяких, скажімо так, бо якщо я намалював би криві, то, можливо, наприклад, коло можна, воно може бути неможливим при побудові. Ну, коротше, не, треба правильно ще обрати криві, до яких можна побудувати по трьох дотичних коло. Тобто не завжди вгадаєш. То щоб напевно було, да, я вибрав прямі лінії. Ну і вибираю дотично сюди і дотично сюди. Тобто до трьох прямолінійних відрізків. Так, ну і решта поки що можете теж самі розібратися. Еліпс, ну те ж саме, тут різні варіанти побудови еліпса. Ну, два самих ходових. Від центра, наприклад, одна вісь еліпса, друга вісь еліпса. Ну, вибираю, як вони там, радіуси, чи як називаються, напіврадіуси. Коротше, діаметр еліпса і висота еліпса. Будувати дуги. Дуги теж тут різні варіанти. Перший це дуга сектором. Рідко, взагалі майже ніколи не користуюсь. Дуга по трьох точках, значить дві крайні і десь точка на поверхні дуги. Цією частіше користуюсь. І найчастіше користуюсь дуга по заданому, ну, по заданим крайнім точкам і напрямку дотичності до першої точки або до кінцевої. Там два варіанти, або до початкової, або до кінцевої точки. Значить, що це таке? Малюю, наприклад, от прямолінійний відрізок і вибираю дугу побудувати, наприклад, от з цієї точки ставлю, да, другу точку тут. І тепер, вибравши останню точку десь на цьому відрізку, на цьому відрізку у мене тепер ця дуга, бачимо, да, дотична, ну ось контрольна точка показує, ця пунктірна лінія показує, що дуга дотична до цього відрізку. Далі за цю контрольну точку можна змінювати, ну, дуга вже буде не дугою кола, а буде дугою, буде сплайном, сплайном другого порядку, заданим по трьом точкам контрольним. От, якщо я змінюю, скажімо так, позицію цієї центральної точки. Ну, але от буває, часто треба таке щось побудувати. Так, що тут ще є? Ну, прямокутник, ясно, да? Прямокутник зі скругленими цими, ну, теж. Ну, в основному прямокутник, це просто прямокутник частіше всього, а потім його вже редагувати так, як треба. Можна від центральної точки і якийсь кут. Теж може варіант бути. Полігон. Ну, фігура, в якої може бути безліч цих граней. Да? І от задаємо кількість сторін 5. Ну, хай буде 5. От такий от полігон. Можна задати, якщо задати 3, то буде трикутник. Ну, і варіанти. Да? Він або описаний в коло або описаний навколо окружності. Да? Значить, зараз стоїть вписаний, значить, це я задаю центральну точку і вершину, яка буде лежати, ну, тобто, якщо описати навколо центра, прив'язку до центра зробимо, якщо описати навколо центра коло, да, то воно буде лежати на вершинах. І от виходить, я коли будую трикутник, він якби вписаний в коло. Якщо я вибираю описаний навколо окружності, да, навколо кола, то буду, ну, якби контрольним параметром буде точка на середині грані. І це равносильно тому, що я от коло у мене от вписане. Да.
Ну, такі от варіації теж. Що тут ще? Ну, в принципі, все. Далі йде редагування. І тут дуже велика панель з командами для редагування цієї простої геометрії. Ну, що тут частіше всього використовується? Це скруглення, фаска, поєднання, да, відрізків, або де тут, до речі, подовження. О, до речі, прикол. Прикол в чому, що вони команду подовжити криву, вони її змінили, були в попередній, от я в сьомій версії працював, вони її змінили. І тут вони повернули до того, як вона була колись. Тобто, значить, перш, ну, базовою командою тут є для продовження extend curve, подовження кривої. Якщо її обрати, то у нас потрібно. А ні, все-таки вони піктограму вони звернули стару, а команда все ж таки працює по-новому, так як і в сьомій версії. Значить, ну давайте по порядку. Вибачте за такі трошки ці. За те, що трошки так до думки в голос були. Ну, про цю команду давайте і поговоримо. Якщо у нас є ось якийсь відрізок, вибравши команду extend, ми його можемо ось подовжити в один бік, вибравши біля цього кінця в інший бік на довільну відстань. Далі другий варіант використання цієї команди, це якщо у нас є якась крива, наприклад, і нам треба до неї довести, до перетину з нею. Значить, ну, два варіанти. Перший це обираємо extend, продовжуємо цю криву сюди, а потім командою trim обрізаємо зайве. Да? Ну, але це дві команди. Якби люди часто люблять, щоб все було швидко, ну, мінімалізувати кількість роботи, тобто однією командою. Значить, команда extend, і в меню вибираємо to boundary, до якоїсь границі. Да? Вибираємо в якості границі, вибираємо ось цю криву, тиснемо праву кнопку мишки і вибираємо ту криву, яку треба продовжити. І воно ось продовжується. Значить, чого я задумався, в старих версіях Rhino це to boundary було по замовченню. А в сьомої чи шостої версії по замовченню стало просто продовжити. А якщо хочеш to boundary, то треба або обрати команду правою кнопкою, клацнути по ній, або вибрати вже з контекстного меню. Ну, тут взагалі варіації по вибору однієї тієї ж самої команди, їх дуже багато, вони дуже багато дублюються де. І спершу це трошки вводить в оману, але з досвідом роботи це стає навпаки зручно. Тобто, що одна і та сама, здавалось би, команда з різних, ну, вона може поєднувати в собі різні варіації, і ці варіації їх можна обрати ось в контекстному меню. Тобто, якщо я будую, наприклад, витягування, пряме витягування, да, поверхню, то в цій же команді, ну, тут зараз треба якусь криву намалювати. Тут я будую витягуванням якусь поверхню. Я будую поверхню. Якщо у мене крива замкнена, то я одразу цією командою, ну, так, замкнемо, профіль, да, крила получився. Одразу цією ж командою, от на панелі, де у нас поверхні, я вибираю команду. Якщо просто побудую, у мене ось вийшла поверхня. Якщо я виберу цю ж команду і в контекстному меню виберу, тут стоїть Solid No, да, я виберу Solid Yes, то ця сама команда для поверхонь, вона працює вже як оця команда Extrude Solid. І відповідно ця ж сама Extrude Planar, ну, коротше, витягування плоскої кривої в якості соліда, да, якщо там такий само перемикач є, і можна побудувати просто поверхню, а не солід. Ну, коротше, дублювання однакових схожих команд тут досить поширене. Ну, і це крім того, що самі команди можна вибирати з панелей інструментів,
Можна вибирати з головного меню. Тут все є, і криві. Тобто всі абсолютно команди, які потрібні, вони є в головному меню. А все решта це вже дублювання йде. Тобто вони дублюються в вигляді піктограм на панелях інструментів. Вони дублюються ось на головній панелі у цих вкладочках. Тут є от, після трансформ, да? Ну, ці всі команди, це все для роботи з, ну, скажімо так, з робочим простором, а от далі йде трансформ і Curve Tools і так далі. Це вже дублюються команди по ну, рендер це теж трохи інше. Ну, коротше, дублюються деякі команди і в цьому в головному, на головній панелі інструментів. Так, тобто я так коротко пробігся по цій дротовій, так би мовити, ну, лінійній геометрії, тобто те, що у нас задається лініями, не поверхнями, не солідами, а лініями, тобто має один, ну, якби малюється в площині. Ну, хоча поверхні у нас теж в площині можуть малюватися, але а, ні, і тут теж неправильне визначення. Не тільки в площині, тому що я і сплайн можу побудувати в просторі. Наприклад, ось я його побудував, да? А тепер переключившись на вид спереду, взявши за якусь контрольну точку, я можу його зробити просторовим. Тобто сплайн цілком може бути просторовим. Що там клацнуло десь? Запис начебто йде. Так. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до поверхонь. До поверхонь. І тут я, мабуть, так. Тут я, мабуть, зроблю. Думаю, чи коротко вам про. Ну, давайте дуже коротко теж про команди, які є у нас, які варіанти побудови поверхонь. Тобто я не всі нюанси, а тільки коротко про самі команди, які я буду використовувати. А далі, коли вже буду приклад, будувати якийсь приклад, ми зробимо, можливо, перерву невеличку. Після перерви буде приклад, уже почнемо. А коротко ще, ну, у нас така перша пара, типу лекція, виходить. Значить, ось у нас є така панелька Surface Creation, створення поверхонь. І тут у нас, ну ось вона на головній панелі цей main, да, main toolbar. Значить, натиснувши на неї, вона ось розкривається на цю кнопочку. Да. Якщо я просто коротко натисну, я виберу команду першу ж цю, поверхня по чотирьох точках. Якщо я натисну і потримаю, випадає ось така панелька, і тут різні варіанти побудови поверхонь. Також, ну, по основних пройдусь. Значить, ну, першу я показав по трьох або по чотирьох кутових точках. Тобто можна поставити тільки три точки, натиснути праву кнопку миші, і такі ось така поверхня по трьох точках побудувалась, абсолютно пласка. Значить, і по чотирьох точках вона також, ну, а, до речі, по чотирьох точках можна вже, мабуть, і не зовсім пласку. От спробуємо, візьмемо вертикальну лінію якусь побудуємо, да? І побудуємо знову по чотирьох точках. Значить, перша, друга, третя, четверту сюди задамо, і вона вже, бачите, така просторова поверхня вийшла, не пласка. Так. Друга команда це поверхня по замкненим кривим. Ну, наприклад, два кола побудую. Ну, я побудував, значить, перше коло просто довільно, а друге коло у мене прив'язка до центра включена. Я наблизив курсор до периметра кола, і у мене автоматично включилась прив'язка до центра. Вона, ця прив'язка корисна для побудови от, по центрам, да, але коли ви будуєте, скажімо так, в загальному випадку, коли щось будуєте, краще її виключати, тому що воно буває, заважає. Вона прив'язується, буває, до
автоматично ви хочете точку поставити на якійсь дузі, да, або колі, або ще там на якомусь об'єкті, в якої є центр. А воно вас перекидає від, ну, від точки на периметрі, перекидає на центр автоматично. І це буває дуже заважає. Так от, ну, можна, в принципі, і не концентричні кола, можна просто одне коло в іншому побудувати, наприклад. Ну, навіть так, давайте спочатку просто одне коло. І вибираю команду, і вибираю це коло, правою кнопкою клацаю, і ось у мене ось така поверхня вийшла. Поверхня обмежена ну, периметром таким коловим. Не обов'язково це може бути коло, це може бути будь-який сплайн, але він обов'язково має бути замкненим. Або це може бути полілінія, ламана якась полілінія. І абсолютно байдуже це для цієї команди. Вибираємо і ось побудували. Хочете таку поверхню. Але головна умова, поверхні мають бути, ну, не поверхні, а криві, мають бути пласкі. Тобто вони мають бути в одній площині лежати. Не обов'язково в конструктивній площині, але обов'язково в одній площині. Тобто без якихось відхилень. І криві повинні бути обов'язково замкнені. Якщо я ось побудую якусь полілінію, та от таку. Ну, наприклад, навіть отак я побудую якось. Так, візьму за контрольну точку. І от вони. А, прив'язалася автоматично. Отак, наприклад, да? Трошки не довів десь, неуважно. То вже ця команда не спрацює. No faces were made, тобто ніякі ну, faces, це якби, як його переклад. Ну, коротше, поверхні, да, по суті. Ніякі поверхні не були побудовані, крива має бути замкнена і пласка. Ну, в даному випадку вона у нас просто не замкнена була. Якщо зараз повторю. Так, до речі, можна в двох порядках вибирати. Можна вибрати команду і вибрати тепер криву. А можна спочатку вибрати криву і тоді вибрати команду, і команда автоматично цю криву використає як базу для побудови. І це всіх команд стосується. Так, далі. Крива по просторовій сітці. Ну, така штука, дуже часто я нею користуюсь для побудови складної форми поверхонь. Я навіть не знаю. Давайте я неї вам покажу потім, коли вже на прикладі, бо зараз малювати, ну, може, якось. От якийсь сплайн один намалюю, якийсь сплайн інший. Їх так в просторі рознесу. Ну, навіть достатньо. Так. Ну і тут можна теж якимось криволінійним сплайном з'єднати. Ну, я з'єднаю просто прямою лінією. І от умовно у нас така ось сіточка получилась, якби обмежується ну, якби граничними цими кривими, да? Ну, в даному випадку дві лінії і два сплайна. І всередині задається якби переріз, да? Такий, ну, як правило, тут ще можна в цьому напрямку. Ну, давайте проведемо, наприклад, ось так. Так і так. Ось, да. Ось я задав якби, ну, внутрішніми такими лініями теж якби положення поверхні, яка буде побудована. І тепер, вибравши оцю команду, поверхня по сітці кривих, я вибираю, ну, можна по порядку, можна все одразу вибрати. Вибираю ці криві, і у мене будується така поверхня. Що тут, ну, в деталях трошки пізніше, мабуть, розповім. Ну, по суті, це tolerances, це відхилення. Тобто крива будується, верніше, не крива, поверхня будується таким чином, що залежно від цієї точності, вона може не співпадати з, ну, вона якби грані
грані кривої, чи як їх назвати, зовнішні оці ребра, да, кривої, вони не будуть точно співпадати з лініями, які їх задають. Вони будуть дуже близькі, але не точно будуть співпадати. І от наскільки вони будуть близькі, задається цими параметрами. Наприклад, edge curves, да, це для зовнішніх ліній. Interior curves – це для оцих ліній внутрішніх, да, які задають якби перерізи цієї поверхні. І також від них можна задати відхилення, тобто порядок, на який буде відхилятися результуюча поверхня від заданих кривих. Ну, а ті там далі то, маркери про дотичність, про позицію, це потім, коли буде вже в контексті зрозуміло, бо зараз, ну, якби не вистачає об'єктів, щоб показати, до чого воно стосується. Ну, коротше, як результат, бачите, да, побудована ось така складної форми поверхня за тими лініями, які я так просто із голови взяв, задав. І ось таку, ось такий пом'ятий листок, да, получився. Якби можна для дизайну... О, кінець повітряної тривоги. Для дизайну, якщо якусь малюєте, ну, коротше, рівно прикольна штука тим, що можна малювати, як і вона працює як і CAD-система, тобто як і побудувати, скажімо так, технічні якісь об'єкти і потім по них документацію конструкторську виготовляти, так і використовувати Rhino як 3D Max, тобто будувати якісь, ну, не точну геометрію, а такі якісь от об'єкти, 3D-сцени різні малювати. І цим користуються, до речі, от дуже популярна ця програма у ювелірів саме через це, тому що там якби створення ювелірних виробів – це щось середнє між проєктуванням і малюванням таким, ну, дизайном в 3D, да? І от Rhino в цьому плані дуже підходить. Ну і архітектура теж. Ну, архітектура все-таки ближче до... це, ну, якби технічна така наука, да? Так, технічна сфера, але теж, якщо якийсь це... якщо це створюється концепт якийсь, да, то це ближче до малювання. Ну і от саме ніша Rhinoceros'а, вона лежить у цій сфері, коли ви ще точно не знаєте, як буде виглядати ваш майбутній об'єкт, і ви дуже вільно можете дуже просто малювати щось таке невизначене. Solid, CATIA і інші оці компанії, інша цих програм, вони, в них дуже важко малювати щось таке, те, що ви ще не знаєте, як буде виглядати. От. І там, ну, треба вже як бути більш певно визначеним. І саме так, до речі, ну, якраз так і використовуються оці пакети програм на великих підприємствах. От, наприклад, на я для себе, до речі, з подивом дізнався, що фірма BMW британська, баварський мотобудівний завод, да, ну, BMW, коротше. Вони в роботі використовують Rhinoceros і, здається, Siemens NX. Тобто для малювання концептів, для малювання кузова, скажімо, в першому наближенні, дизайнери використовують Rhinoceros, а потім по цим концептам вже більш детально пропрацьовується 3D-модель уже для конструкторської документації, для ЧПУ станків і для всього іншого вже працюють в NX-і. Але, ну, от вам приклад, що Rhinoceros все-таки має свої, якби, своє застосування, і це застосування, я вам посилання кидав, що воно з часом зараз зростає, ну, поширюється, все більш поширюється, і в першу чергу це обумовлено тим, що вартість програми як для якихось фірм, корпорацій взагалі смішна, а, ну, потужності, можливості її досить непогані. Так, це такий ліричний відступ, да?
коли поверхню таку складну намалював, трошки прокоментувати захотілося. Патч – це така заплатка, це теж покажу, коли будемо вже малювати щось, бо просто так на порожньому місці її побудувати не вийде. І от, до речі, ще один невеличкий ліричний відступ. В чому прикол SolidWorks, чим мені подобається, що там оці от команди, коли у мене немає зараз ніякої такої, ну, лінійної геометрії, да, то побудувати поверхню я якби не зможу. Або мені, якщо я виберу команду, то програма запропонує: побудуйте криву спочатку, ескіз зробіть. А тут от воно все доступне і каже: обирай криві, а кривих нема. Тобто одразу купа команд висипана на панелях, всі вони активні, але їх виконати неможливо. І це, ну, незручно, трошки вводить в ступор. Тобто таке трошки непродуманість інтерфейсу. Можна було би їх все-таки, ну, деактивізувати для початку, поки немає по чому будувати ту ж саму поверхню. Да? Значить, поверхня по двом, ну, коротше, квадратна поверхня, прямокутна поверхня по кутових точках, да, пласка. Ну, теж буває іноді швидко треба побудувати таку поверхню, і от вона є тут. Дві точки і точка на середині ребра теж. Далі я це все пропущу. Це ми розглянемо зараз, коли будемо розглядати практичне завдання. Це вставка картинки у вигляді поверхні. Дуже зручна штука тим, що картинку можна вставляти от, ну, в вигляді от такої поверхні, да, от як ця поверхня. І можна орієнтувати в просторі будь-яким чином. Тобто розвертати під будь-якими кутами цю поверхню. Дуже зручно. Extrude straight, пряме витягування. Ну, я вже показував, якщо є якась геометрія, можемо витягнути сюди. Можемо витягнути, наприклад, от я зроблю вид, таку намалюю лінію, да? Extrude straight і скажу direction. Тут direction, напрямок, і задам дві точки цього напрямку. Виберу дві довільні точки на цій лінії. Тоді я вже витягую цю геометрію, бачите, ну, цю поверхню в цьому напрямку. Output, що на виході? Поверхня. SubD, ну, SubD і поверхня, коротше, різні види геометрії. Ну, SubD – це така спеціалізована геометрія, і ми її курсі нашому розглядати не будемо. Я, можливо, тільки, ну, якісь загальні на якомусь із занять поняття розповім, але давайте не зараз. Ось solid, no, yes, тобто можна зробити поверхню, можна зробити solid. Ну і решта там опцій теж потім розглянемо пізніше. Тобто така extrude, значить, Extrude Along Curve. Все те ж саме, тільки тут я вздовж прямої лінії витягував. А там, наприклад, ну, давайте одразу покажу. Це можна видалити, а це вибираємо контур, да, якийсь. Не обов'язково замкнений, може бути просто лінія якась. І вздовж цього. Не так. Значить, вибираю криву, тепер Enter, і тепер ось біля початку, типу, пас, ну, шлях протягування. От така от получилась штука. Ну, наприклад, вихлопні патрубки двигуна можна. Вони такої складної форми, да, можуть бути. Задаємо криву. До речі, цікаво, чи по одній кривій тільки вона, чи можна по двох. Ну, по суті, тут є ось аналог Swept One Rail, да, протягування по рейці. Обираємо рейку, обираємо контур, ну, цей переріз. І Enter. Ну, тут напрямок, це, чесно кажучи, не сильно замислювався, на що воно впливає, якщо я зміню напрямок. Ну, на щось, да, впливає.
Ну, результат трошки інший. Ну, бо там є, були, як ви бачили, промайнула панелька налаштувань, да, якщо там поколупатися, то можна отримати результат, який був ось такий самий. Так. Екструд керв теперед. Ну, коротше, конус, по суті. Якщо у мене коло, да, то я задаючи тут, наприклад, 10 градусів, конус побудую. Але крім конуса, можна якусь криволінійну базу брати. І те ж саме. І тут задавати тут 20 градусів. Воно чогось йде на розширення, значить беремо мінус 20, воно буде йти на звуження. Ну, до певної межі, далі вже типа воно каже, що геометрія не може існувати. Ну, от до таких, наприклад, пір можна зробити таку от зрізану вершину. Ну, те ж саме, тільки в точку сходиться. Ну, коротше, ці всі варіанти я далі. А, ну ось револв, да? Обертання. Є якась вісь, є якась крива, сплайн. Тіло обертання. Вибираємо те, що будемо обертати. Enter. І позначаємо вісь. Ну, двома точками на лінії. І далі можна задавати кут обертання. Зараз start angle, тобто початок. Ну, давайте покажу для прикладу з 10 градусів і закінчуючи 250 градусами. От така фігура побудувалась. Тобто ось тут було 10 градусів, да, я пропустив їх від кривої. І далі закінчив на 250 градусах. Оце такий екзотичний випадок. Більш загальний випадок, обираємо знов цю криву, обираємо точки ну, значить, вибираю криву, клацаю праву кнопку миші і ставлю точки на лінії, яка буде віссю. І далі, щоб не заморочуватись, тут є ось full circle, повне коло. І все, і ось у мене тіло обертання побудоване на повне коло. Дуже корисна команда, часто користуюсь нею. Тобто тіла обертання. Власне, ми зараз на практичному занятті будемо тіла обертання будувати. Ну, може, не лише їх, але в основному. Так, Swept One Rail я показував, да? Ну, давайте ще раз. Наприклад, ось я візьму так, щоб самий простий випадок. От просто лінію побудую. Swept One Rail. Тобто задаю цей сплайн як направляючу і задаю пряму лінію як переріз. Може бути початковий переріз, кінцевий переріз, можуть бути якісь проміжні перерізи. І воно протягує вздовж цього. Тобто, якщо я тут, наприклад, на кінці побудую лінію, яка буде під якимось кутом. Тепер Swept One Rail, задаю Rail, задаю початковий кінцевий переріз. Ну, поки що це все я налаштування ці пропускаю. Просто от такої складної форми поверхня. Ну, вона тут така аж зім'ята получилась. Ну, бо я від балди задав, аби що-небудь. Другий випадок по двох направляючих. Ну, наприклад, ця направляюча. А це якби переріз. І окей, бачимо, тут уже красивіше вийшло. Ну, по замовченню, я нічого не налаштовував в цих командах, просто так використав їх, як є. Другий варіант вийшов краще. Тут навіть є цікава штука. Коротше, типу, для побудови корпусів кораблів таку ввели окрему команду. Протягування по двом кривим. Ну, потім пізніше на прикладі десь може подивимося. Ну, решта все тут менш використовується, тому я не показував. Drape Surface Over Objects. Ну, це більше типу як
як я казав, що можна використовувати як 3D Max цю програму. От, наприклад, у нас є три об'єкта, да, і ми на них можемо таке покривало накинути. Тобто ось у нас така вийшла поверхня, яка повторила форми, да, як начебто ми витягнули з листа розігрітого пластика, сформували на оцих деталях, да. Така ось штука. Ну, не знаю, теж для когось в якихось специфічних сферах, можливо, воно десь знадобиться, команда. Так, по поверхням поки що все. Ну, соліди, набір тут стандартний набір. Я ніколи за допомогою солідів нічого не роблю. Хоча ними можна, наприклад, ось працювати якось ось так. Да, от у мене два кубіка. І можна один кубік за допомогою ось булевих операцій вичитання. Да, вибираємо з чого. Праву кнопку миші, вибираємо чим. І праву кнопку миші. І ось я вирізав отей маленький кубік, вирізав з цього великого. І так можна будувати теж, ну, трьохмірну твердотільну геометрію. Але я такою екзотикою не балуюсь, я зазвичай поверхнями все будую. Ну, от об'єднати можна, да, одне тверде тіло. Соліди, в принципі, вони все тут теж інтуїтивно. Ну і ще вам, як кажуть, help в допомогу. Вибрали от параболоїд, да, F1 натиснули. І дивимося мультики, як будується параболоїд. Задається вершина, задається радіус. Ну, задається вершина, точка основи і радіус, да. Ще раз. Висота, да, і радіус. Тобто все досить просто і все можна інтуїтивно опанувати. Ну, а я буду розповідати те, що більш уже таке специфічне. Давайте зробимо перерву 10 хвилин. І бо у мене трошки вже горлечко прихрипло. Я тут чайка ковтну. Ну і ви відпочинете, розвіятесь. Не проти? Ні, не проти, я не проти, все добре. Давайте о 10:20 зустрічаємося, 10:20. Я тоді відео зроблю.